проігнорували зібрання. Засідання виконкому Львівської міськради перенесли через відсутність кворуму. Розпочати мали о 10 ранку, планували розглянути 23 питання, зокрема, схвалити зміни до міського бюджету Львова. Але четверо членів виконкому так і не прийшли. Це мер Львова Андрій Садовий, його заступник з питань розвитку Андрій Москаленко, очільник надзвичайників Львівщини Сергій Дмитровський та колишній депутат міськради Орест Печенко. Тож головуючий цього засідання Геннадій Васьків прийняв рішення розгляд питань перенести. До слова, у наступний четвер, 7 грудня, у Львівській міськраді відбудеться засідання сесії. Які будуть розглядатися по бюджету, обов'язково до бюджетної комісії, до сесії. У мене є пропозиція в середу на 9 годину. Також сьогодні на виконкомі мали розглянути питання щодо виділення фінансування комунальній газеті «Ратуша». Про це йшлося на засіданні минулого тижня. Мовляв, не прийняли рішення раніше, бо у виданні нібито відмовилися пройти фінансовий аудит. Тоді головний редактор газети Микола Савєлєв у знак протесту приніс меру Львова незвичний подарунок – яйця.